Насамперед, хотілося б дізнатися, якою є оперативна ситуація на Авдіївському напрямку. Ну, ситуація залишається достатньо важкою. Ворог намагається здійснити все-таки ряд атакувальних дій, які спрямовані на те, щоб перебити логістичні шляхи. Завдаються авіаудари, артудари по шляхах твердого покриття. Цим намагається він утруднити нам логістику, тому що ви, як зауважили, ситуація на зараз така складна в тим, що вони йшли, навіть нема холодів, є так мовити, навіть такі, можна сказати, дощі, які зробили проїзд достатньо важкий, особливо якщо це там якась легкова техніка, ще щось. Ґрунт на Донеччині він такий достатньо в'язкий, важкий як для піхоти, так і для техніки. Тому достатньо цілеспрямовано і системно Москаль намагається пробити ці шляхи, також завдає удари по тилових базах, шукає резерви, шукає техніку, шукає можливість саме завдати удари по тилових, щоб тилових мається базах, щоб там знищити склади БК, паливо і так далі, для того, щоб унеможливити в разі чого швидке перекидання резервів для захисту самої Авдіївки. По лінії фронту, знову ж таки, ситуація незмінно критична, тому що на південній частині флангу там важко, але стабільно. Знову ж таки, через центр, там де від промзони і взагалі саме місто, намагається ворог заходити з різних частин, в тому числі через Сіряк, через промзону намагається зайти в перші будинки, спроби просікаються. На північному крилі не полишають вони спроб через залізку, через залізницю зайти в Степове, але і рухаються в напрямку так само Очеретянго, тобто рухаються вдоль залізничної колії, намагаються зайти там на трикутничок і вже з трикутничка контролювати одну із основних дорог на Авдії. Пане Максиме, також голова, начальник місцевої влади, пан Барабаш, він говорив про те, що три дні поспіль вже посилено штурмують саме Авдіївку з різних напрямків, про що ви дуже детально розповіли, дякуємо вам. І зазначає голова місцевої влади, що дуже багато цивільних, направду, залишається зараз в самій Авдіївці, це близько тисячі, попри те, що ворог надзвичайно близько. І наскільки я зрозумів, то зараз є певні складнощі з логістикою в плані дороги виїзду самої Авдіївки, оскільки дощ розмив дороги, так, і пересуватися набагато складніше. А як із поставкою БК, наприклад? Чи немає з цим проблем? Тому що поки є БК, до тих пір ми можемо оборонятися, можемо триматися. Це от слова наших військових, з якими ми теж говорили в нашому ефірі. Ну, дивіться, питання я все-таки розділю, бо є цивільна складова цього питання, ви згадали цивільних, їх дійсно тут більше тисячі, але все одно є спеціальні служби, в тому числі вже згадані мною Білі Янголи, інші волонтери, військова адміністрація, незважаючи на всі ці складності, постійно акцентує увагу на те, що готові вивозити, евакуювати людей під обстрілами, так, під загрозою, в принципі, власного життя. Ми готові вивозити цих людей, але, на жаль, вони не приймають рішення, з чим це пов'язано, з якимись психологічними проблемами, вибачте, з головою, чи це якісь інші політичні мотиви, це вже проблеми цих людей. Але, на жаль, якщо того року ми був чорний юмор, так званий, що місцеві з Авдіївки евакуюються тільки 200-300, тільки зараз. Чомусь сиділи, поки не прилетіло, і, в принципі, сім'ї 1-200, друга 300, і так би мовити, без прізвища, просто кажу ситуацію, яка відбувається. Тому авіація зараз, тим паче, знову активізувалася, політають хаби, які зруйнують будь-які будинки, не тільки одноповерхові, приватні там якісь. Тобто евакуація, незважаючи на тут ті трудності, які є, хлопці всі ризикують своїм життям, і в разі чого готові вивозити. Тобто лише дзвінок. І я хочу сказати вам, що недавно
один з ваших колег дзвонив і сказав, що дійсно готові люди на евакуацію. Я їх не вивозив, але за 5 хвилин ми буквально організували тих людей, які їх вивезуть, поставлять там на цей облік тимчасово переміщених осіб, допоможуть соціально всім і так далі. Тобто лише бажання, а можливість вивезти людей, я думаю, знайдеться. Це соціальне таке, чи цивільне питання. Щодо військового питання підвозу БК, весь цей період це була величезна проблема, яку сили оборони вивішували і поки що вивішують. Тому знову ж таки БК, харчі, там питна вода для сил оборони, вона завозиться тим чи іншим чином, тими чи іншими хитростями. Пане Максиме, і також з'являлася інформація про те, що, зокрема, командувач оперативно-стратегічного групування військ Таврія Олександр Тернавський сказав про те, що нині на тактичному рівні росіяни постійно змінюють напрямки концентрації своїх зусиль. Як ви можете охарактеризувати тактику, яку застосовують окупанти на цьому відтинку фронту? Дивіться, зараз у них тактика, трошки змінюється, але загалом вона зараз однакова. Вони зараз застосовують піхотні штурми, неважливо на якій ділянці. Навіть ті ж самі заходи, намагання зайти в місто через промзону, вони здійснюють за рахунок невеликих груп. Так? Тобто вони, це так, розвідка боєм, грубо назвемо, якщо можна так назвати, звичайно. Тобто їм абсолютно не шкода цих маленьких груп, але вони перевіряють, наскільки сили оборони будуть активно і своєчасно реагувати на заходи цих груп. Тобто ці групи знищуються, ліквідовуються, можливо, частина хтось встигає втікти там назад в освоясі, але це така перевірка. Знову ж таки, по всій ділянці вони застосовуються більше піхоти. І всі ми бачимо прогноз погоди, бачимо, що нас чекають холода, тут навіть деякі там синоптики показують, що більше мінус 20, і от саме в цей період, коли почнуться ці морози, ми зможемо з вами побачити, наскільки дійсно москаль накупив техніку і яку кількість в Донецькому тільки, щоб застосувати тут біля Авдіївці. І саме тоді ми зможемо побачити зміну, чи серйозну зміну тактики ворога. Зараз це активно діє авіація, активно завжди діє їхня арта, ФСЗВ і задіються піхотні штурми. Тільки з настанням уже серйозних холодів ми зможемо побачити якусь кардинальну зміну і застосування достатньо великої кількості техніки. Тобто зараз техніка застосовується, але вона не є там такою масовою, як на початку цієї операції авдіївської, жовтневої. Відповідно, техніка застосовується, але не в тій кількості і не в великих об'ємах. Ми ж чекаємо морози і тоді побачимо, наскільки вони накопичили цієї техніки. Пане Максиме, дякуємо дуже за таке роз'яснення. І також бачив кадри від наших військовослужбовців, що ніби як, але Російська Федерація почала виробляти боєприпаси для своїх дронів, скиди, простіше кажучи, вже в таких промислових масштабах насправді. І бачив фото боєприпасу, який видно, що він виготовлений просто на заводі якомусь, бо все чітко, лінії рівні, якби це не хтось робив власними руками десь там у підвалі якомусь умовному чи в невеличкому цеху. Ось ця фотографія якраз таки, вона відрізняється, сам боєприпас, від того, що ми бачили раніше. Тобто Російська Федерація якусь певну ставку робить саме на безпілотники, в тому числі і на FPV дрони. Якщо порівнювати, чи можливо взагалі порівнювати ось такий вид озброєння з артилерією, умовно кажучи, і чи багато їх зараз по лінії фронту? Так, дивіться, ставку на дрони камікадзе роблять всі, тільки різна ціна цієї ставки, так? Тобто, крім дронів камікадзе, розвідувані дрони і так далі. Щодо цього боєприпасу, так, я теж бачив це фото, це цілком логічно і нормально для ворога. Ворог різний в нас, мається слово «різний» на увазі. На увазі те, що вони можуть бути як голі боці, знаєте,
Ну, це таке складається враження. От якщо ви пам'ятаєте 22 рік, сексуальне і фізичне насильство там в московській цій армії. Для чого воно здійснилося? Воно здійснилося над їхніми ж бійцями для того, щоб вони йшли там в атаку. Зараз 23 рік ознаменував там публічні розстріли перед строєм, так, відсилання підрозділів без БК, без автоматів, без там бронежилетів в атаку. Ну, це не є системна якась штука, коли їх відсилають там без БК в атаку. Це історія не для нас, це історія для них. Це один із таких самих систем залякування їхніх бійців, щоб вони йшли в атаку, щоб вони розуміли, що ви все одно підете в атаку або будете розстріляні, що розстріляні, бо ви є безправні. Так? Тобто ми ці всі історії знаємо, розуміємо і бачимо. Але із другої сторони, ворог вдосконалюється, ворог постійно і системно, головне, змінює підхід до бойових дій. Вони достатньо серйозно екіпіровані, вони постійно вдосконалюють своє ППО. Тобто ми пам'ятаємо, як діяв Байрактар на початку, як діє Байрактар зараз і так далі. І таких історій, якось ця вже підготовлений не кустарним чином, не руками боєкомплект до дрона, показує те, що вони будуть далі працювати в цьому напрямку, вони будуть далі робити дрони. І якщо ви згадали вже про цей снаряд, то хочеться згадати ще й сюжет про те, як почали дрони в них виробляти на заводі, хлібзаводі. Тобто видно, що держава їхня дійсно стає повністю на рейки війни, і вже там звичайний хлібзавод чи молокозаводського буде танки випускати, тому що не хліб, а танки. Тому ми в цьому напрямку повинні працювати з нашою державою, пліч у пліч, тобто чомусь і держава повинна розуміти, що ми теж на таких заводах маємо виготовляти чи складати хоча б ці примітивні дрони 7-дюймові камікадзе. Але і сама нація українська повинна розуміти, що і вони що теж повинна включатися в цей процес, самостійно збирати дрони, проходити навчання. Є зараз пілотні такі процеси, пілотні навчання, де вчать будь-кого після проходження там певної перевірки складати дрони. Тобто ми маємо дати свою відповідь. Я впевнений, що Московія буде вдосконалювати свої, як і вивлани, так і зали, як і ланцети, що не раз вже показують, що вони вводять штучний інтелект в ланцети. Тобто цей процес абсолютно не є якимось дивним для мене. Я цілком його очікував і розумів, тому що московська держава, Московія ставить собі за одну ціль повне знищення національної ідеї і національної держави Україна. Відповідно, всі, навіть хлібзаводи, будуть помаленьку переходити на військові рейки, і хто буде дрони виготовляти, а хто танки. Дійсно, пане Максиме, це так. І от в продовження, зокрема, теми техніки з боку росіян, хотілося б поговорити. Відтак, видання Forbes зазначило, що за 10 тижнів переважно невдалих штурмів Авдіївки російська армія втратила або ж покинула щонайменше 143 танки, маючи лише незначне просування біля зруйнованого міста. Загалом, як ви можете оцінити втрати окупантів у техніці на цьому відтинку фронту довкола Авдіївки, зокрема? Ну, тут я вже частково відповідав на це питання. Вони втратили левову частину цієї техніки в перших штурмах, в перших днях штурмів. Напевно, вони вийшли і подумали, що коли сили оборони побачать таку величезну кількість техніки, всі прям злякаються і побіжать кудись. Ніхто нікуди не побіг, її планомірно палили, знищували і так далі. Знову ж таки, інше питання, скільки вони тут вже втратили живої сили, цифри там різняться і десь коливаються біля 30 тисяч. Я хочу сказати, що має бути 90, тобто і Авдіївка має вистояти. 90 тисяч московських свинособак можна тут положити і не здати Авдіївку. Щодо техніки, знову ж таки, вже я частково відповів на те, що побачимо, коли стануть морози, скільки вони зробили резерви цієї техніки.
Тобто зараз вона ж застосовується, але не в таких великих кількостях. Я думаю, що коли почнуться морози, вони зроблять ще один бронетанковий кулак, і все буде залежати від того, скільки буде артснарядів в наших сил оборони, скільки буде дронів камікадзе. Тобто зараз тих дронів і тих снарядів, ну, звичайно, мало, але їх, в принципі, вистачає для того, щоб стримувати цей натиск, щоб стримувати атакувальні дії. Я думаю, ворог розраховує, що десь логістика буде перебита, ми не встигнемо підвести, і відповідно вони зможуть цим бронетанковим кулаком зайти в місто або ж закрити Клішні. Ну, знову ж таки, в москалів свій план, в сил оборони свій план, незважаючи на оці важку зараз дійсно, хоч і, знаєте, нема морозу, але ця слякость, сивість і цей важкий ґрунт, він дійсно зараз важко в піхоті, але вона стоїть. Тому я думаю, що навіть коли будуть морози і коли піде ця техніка, головне, щоб була достатня кількість БК. А спроби, як на мене, москалі зроблять, ну, 350%.